Ефір телеканалу «Полтава» продовжує вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Міліції, пенсію, поліції. Понад сотня колишніх міліціонерів мітингувала біля приміщення обласного пенсійного фонду з вимогами перерахувати їм пенсії згідно з поліцейськими окладами. Пацієнтів, хворих на рак грудей, на Полтавщині понад 5 тисяч. У Всесвітній день боротьби з раком молочної залози в обласному онкологічному диспансері полтавок безкоштовно оглядали лікарі. Полтавець Юрій Духно увійшов у п'ятірку кращих спортсменів на турнірі з боччі у Польщі. Туди з'їхалися люди з обмеженими можливостями з 16 країн світу. У 2017 році на Полтавщині збираються заощаджувати більше коштів. Із цією метою запровадять програмно-цільовий метод планування у районах, що дозволить ефективно керувати місцевими бюджетами. Із 1 січня 2017 року всі місцеві бюджети формуватимуть за новою схемою. Запровадять бюджетно-цільовий метод планування. Відтепер головні розпорядники районів особисто управлятимуть використанням коштів. Це дозволить ефективніше розподіляти бюджетні гроші, що сприятиме економії. Головні розпорядники будуть бюджетні програми готувати, будуть за них відповідати. Більш покладеться на них відповідальність, бо завжди якось майже і звітність, і все фінансові управління брали на себе. Поки що ж переходить тільки районний бюджет, а міські і сільські ради вже ж потім по наступним етапам підуть. Ну, будемо навчати їх, щоб їм легше було. Новий метод планування передбачає введення спеціальних показників. Їхня оцінка дозволить визначити, наскільки використання бюджетних коштів є ефективним. Для місцевих бюджетів це дозволить покращити структуру планування, якість планування. Це дозволить пересічним громадянам побачити більш зрозуміло бюджет. Цільова програма забезпечує прозорість витрачання бюджетних коштів. Традиційний же постатейний метод не давав змогу зрозуміти, що саме фінансується під тією чи іншою функцією. Вперше на Полтавщині програмно-цільовий метод планування бюджетів використали у 2008 році. Анна Штитьова, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини. За минулу добу в зоні антитерористичної операції російські окупаційні війська 30 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. 21 провокацію зафіксували на Маріупольському напрямку, 3 на Донецькому та 6 на Луганському. Подробиць від речника з питання ТОО Віктора Шубиця. Укріплення Збройних сил України поблизу Мар'їнки, Павлопіля, Лебединського, Славного, Широкіного та Старогнатівки окупанти обстрілювали з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї, а в Красногорівці – з мінометів калібрів 82 та 120 мм. У Водяному ворог вів вогонь з використанням ствольної артилерії 122 та 152 калібрів. На Луганському напрямку бойовики 4 рази порушували режим припинення вогню. В районах Новозванівки та Новоолександрівки противник обстріляв підрозділи сил антитерористичної операції з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. А в Станиці Луганській додав до свого арсеналу ще й міномети калібру 82 мм. Понад сотня колишніх міліціонерів мітингувала сьогодні біля приміщення обласного пенсійного фонду. Колишні правоохоронці вимагали перерахувати їм пенсії згідно з поліцейськими окладами. А це в 2, а то й 3 рази більше, ніж вони отримують зараз. Майор у відставці Іван Кіпкало 22 роки прослужив у міліції. Нині отримує пенсію в розмірі 1800 гривень. Каже, за такі гроші не прожити. І сподівається, йому, як і іншим колегам, пенсії перерахують вже за поліцейськими окладами. 988 постанова була прийнята у листопаді місяці. Там значно були збільшені всі грошові утримання для поліцейського. Тому ми вимагаємо, щоб ця постанова була виконана і всі зміни в пенсійному забезпеченні наших бивших міліціонерів були виконані. Із такими вимогами до пенсійного фонду прийшло більше сотні правоохоронців у відставці. Якщо взяти, що працівник згідно заяв міністра внутрішніх справ Авакова повинен отримувати 10 тисяч гривень, то працівники, пенсіонери, які зараз перебувають на пенсії, ну, я так маю порядок чисел десь від 5 до 10 тисяч вони повинні отримувати. Заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Полтавській області Володимир Носенко стверджує, перерахунок пенсій не в його компетенції. Адже спершу поліцейським збільшили оклади, а вже потім прийняли закон.
і в інших структур. Обов'язок перерахувати пенсії виникає, дотримуючись чітко букви цього закону, лише в тому разі, якщо після прийняття цього закону буде прийнята ще одна постанова про підвищення посадових окладів чи інших видів грошового забезпечення працівникам Національної поліції. Пенсіонер Іван Назаренко каже, чиновники двох відомств навмисне створюють бюрократичні перепони. Вирішили зібратись тут, щоб пенсійний відділ направив організовано списки, щоб не кожен ходив по судам, судився, а закон прийнятий Верховною Радою, щоб його виконували. Колишні міліціонери Полтавщини звернулися до судів з вимогою перерахувати їм пенсії. Поки що закінчилися лише дві судові тяганини. Одну справу виграв міліціонер, іншу – пенсійний фонд. Керівництво МВС повинно повідомити Пенсійний фонд України на рівні Києва про те, що виникли підстави для перерахунку пенсії. Але такого повідомлення з огляду на те, що також буде протизаконним. Володимир Носенко радить мітингувальникам звертатися до законодавців. Нині пенсіонери чекають на зустрічі з керівництвом області та обласного управління Національної поліції. Швидка без лікарів. Реформувати екстрену медицину пропонує виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Нині розробляють відповідний законопроект. Чи ефективною буде така система лікування і якої думки про це полтавські лікарі, дізнавалися наші журналісти. В автопарку Полтавської області сотня швидких. Медичне обладнання всіх санітарних автівок найсучасніше. В машині мається дефібрилятор, кислородні балони, апарат для іскусственної вентиляції легких. Значить, що у нас ще мається? Шини, носилки, щити. Ірина Гарбер – лікар виїзної бригади екстреної медицини. Таких, як вона, в Міністерстві охорони здоров'я пропонують замінити на парамедиків. Це медичні працівники з дуже специфічними навичками. На рівні врача парамедик допомогу не зможе оказувати. Він зможе оказувати екстрену допомогу, приїхав, оказав невідкладну допомогу, там зафіксував, наложив жгут, уколов обезболюваюче, підключив вену і довез до лікарні. Нині до бригади швидкої входять водій, лікар, фельдшер та санітар. За новою системою це будуть лише парамедик та медтехнік. Лікар може поставити діагноз на місці та вирішити, доставляти хворого в стаціонар чи залишити вдома. А от парамедики перед такими хворобами, як інсульт, складний інфаркт, порушення ритму, набряк легенів можуть бути безсилі. Просто дати чеку кислород. З цим зможе справитися будь-хто. Абсолютно. Навіть дитина. Відкрутити вентиль і дати. Ну и на этом аппаратура такая доступная для всех, как бы, наверное, и закончится. Здесь висит дефибриллятор. Импортный, хороший, говорящий. Он сам рассказывает, что он готов к работе или не готов. Но кого ударить, куда и зачем? Для этого надо учиться. Один лекарь, этого мало. Если что-то приходится делать серьезное, реанимацию или спасать, или как хотите, обзовите, то мне нужен еще две руки в помощь. На швидких є фельдшерські бригади, але у деяких випадках навіть вони не можуть впоратися з ситуацією. Фельдшера у нас, ну, грубо патологію, можуть побачити кардіограми, всі читати не можуть. Обучення парамедика всього 3 місяці. Я думаю, що не можна, тому що, щоб оказувати медичну допомогу, треба поставити діагноз. Зміни в одній із ланок медицини потягнуть за собою й інші. При лікарняних закладах має бути кімната чи відділення від невідкладних станів. Але в лікарні його повинні вже чекати. Повинна бригада екстреної медичної допомоги чекати, коли хворого доставлять в лікарню. На Полтавську область їх повинно бути, як планується, не менше, мабуть, 6 приймальних відділень, де майже всі наші лікарі будуть працевлаштовані. Аби втілити реформу в життя, потрібен не один рік. Навіть якщо зміни відбудуться, нашим лікарям боятися нічого, каже заступник головного лікаря комунальної установи Полтавський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Юрій Безрядін. І додає, парамедики – це ті ж фельдшери. Парамедики – це професія. Якщо не говорити просто чисто механічний переклад терміну парамедик, якщо ви заб'єте в гуглі парамедик, вам видасть просто фельдшер,
або фельдшер, або англійською буде парамедик, але коли кажуть зараз про парамедичну допомогу, про парамедиків, мається на увазі професія, якої у нас в Україні не існує. Західну практику парамедицини застосовують в зоні АТО. У Полтаві проводять курси з домедичної допомоги. До слова, за кордоном кожен виклик швидкої закінчиться госпіталізацією. На Полтавщині у 70% випадків пацієнтів не везуть до лікарні. Юлія Кравець, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини. Лікарі закликають, пройди обстеження. Сьогодні Всесвітній день боротьби з раком молочної залози. Ця хвороба посідає перше місце серед онкологічних захворювань жінок в Україні. Якщо виявити вчасно, хворобу подолати можна. Пані Ірині 6 років тому поставили діагноз – рак молочної залози. Жінка перенесла складну операцію. Каже, найтяжче було психологічно. Тепер допомагає іншим жінкам подолати це захворювання. Врач сказав мені, то есть операция нужна, значит, нужна операция. То есть я не ходила ни к знахаркам, ни к бабкам, как это делают многие женщины. И потом, конечно, запущено очень много запущенных случаев. Вот. Ну, очень важно, во-первых, помощь именно родных. Захворіти можуть не лише жінки середнього віку, попереджає головний лікар обласного онкологічного диспансеру Орест Вовк. Серед факторів ризику – стреси, шкідливі звички та негативна спадковість. Це генетична передумова, тобто жінки, у яких в сім'ї, особливо там по материнській лінії, рідні сестри, якщо хворіли на дану патологію, мами, бабусі, це однозначно один із глобальних факторів. Уже кілька років поспіль громадська активістка Валентина Демченко разом з однодумцями підтримує онкохворих. Ми ходимо два рази на місяць, в першу та третю середу, в онкологічний диспансер на 6-й поверх. І психологічно підтримуємо жінок, які перенесли операцію. Ми їх націлюємо на виздоровлення, ми їм розповідаємо свій досвід, як ми виходили з цієї хвороби. Щороку в Україні на рак молочної залози хворіє 16 тисяч осіб. За останній рік на облік до онкологічного обласного диспансеру стали 350 полтавок. Взагалі таких пацієнтів на Полтавщині понад 5 тисяч. Через невчасне звернення до лікарів половині з них допомагати не вдається. Ми обов'язково спілкуємося з пацієнтом перед операцією, і якщо є, скажімо, варіанти, да, виконання оперативного втручання, все це обговорюється з пацієнтом. І бажання пацієнта, його погляди ми також обов'язково враховуємо. Із 20 по 28 жовтня безкоштовно пройти обстеження молочної залози може кожна жінка в Полтавському обласному клінічному онкологічному диспансері в першому та 14-му кабінеті. Єрейськівська загальноосвітня школа та дитячий навчальний заклад «Ясла-садок Пролісок» у Шишацькому районі потребують коштів на утеплення та ремонт приміщень. Чим зможе допомогти обласна влада, дізнавалися журналісти ПТН. Спільно з місцевою та обласною владою у Яресківській загальноосвітній школі за 361 тисячу гривень побудували стадіон із твердим покриттям. Нині приміщення готують до утеплення. На це навчальному закладу виділили 26 тисяч гривень. Але чимало проблем ще необхідно вирішити. Ну, перш за все, нам треба дох. Тому що над проектом працюємо. Третій поверх найхолодніший. Чому? Тому що плити голі вже за 50 років, на тих плитах немає нічого. Нам треба дох. І утеплити, потолок треба утеплити. Проблемою є ще те, що в нас харчоблок, теж йому 50 років, харчоблоку. І там вже і обладнання таке вже застаріле. Якщо ми робимо, на всю школу робимо утеплення, то треба поміняти вікна в молодшому корпусі. Дитячий навчальний заклад «Ясла-садок» Пролісок теж потребує значних капіталовкладень. Є проблема. Дах. І он тріщини, дуже великі тріщини. І ось павільйони, оце ж 50 років. На дах треба 720 тисяч, 690 треба на утеплення стіл. Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький на ці проблеми відреагував так. Це буде однозначно співфінансування, однозначно. До Шишацької об'єднаної територіальної громади увійшло 12 місцевих громад. На формування інфраструктури вона отримала майже 14 мільйонів гривень субвенції з держбюджету. Значну частину коштів спрямували на освіту і медицину. Проте соціальні об'єкти району чекають підтримки від обласної влади.
Якщо стосується школи чи дитячого садочку, це реанімація програми «Шкільний дах» для того, щоб допомогти громадам профінансувати будівництво нових дахів. На жаль, цьому дитячому садочку, де ми були, він уже не відповідає ні технічним вимогам, ні взагалі досить старий, і його використовувати вже небезпечно. Якщо то, що стосується шкіл, це в першу чергу енергоефективність і економія того ж самого тепла. За словами Олександра Біленького, робоча зустріч влади і громади Шишацької об'єднаної територіальної громади була необхідна для того, аби зрозуміти проблеми громади та на чому саме можна зекономити, щоб надалі мати вільні кошти для розвитку інфраструктури. Лідія Риченко, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини. У Шишацькому районі розробили проект «Безпечний район». Реалізувати його планують за 2 роки. Він передбачає створення системи відеоспостереження кордонів району. Скільки коштів необхідно для того, щоб закупити необхідне обладнання, та що це дасть громаді, дивіться у сюжеті. На технічну мережу системи відеоспостереження в Шишацькому районі необхідно 2 мільйони гривень. Спочатку поліція планує встановити 7 камер. Спостереження вестиметься в напрямках Зіньківського, Решетилівського, Деканського та Великобагачанського районів. Проект передбачає й інші заходи. Запланована побудова 3 будинків шерифа, також придбання службового та транспорту і новшество таке – створити систему, як її в народі називають «бабушка-фон». Це вона розрахована на те, щоб особи похилого віку, незахищена категорія громадян, могли в режимі реального часу і в разі наявності надзвичайних подій, людина без спеціальної підготовки нажимає на кнопку мобільного пристрою, який нам подає сигнал на чергову частину, і ми в режимі реального часу реагуємо, надаємо допомогу. Ця комплексна програма об'єднає кілька служб і значно покращить життя мешканців району. Це не тільки допомога правоохоронцям, це у всіх європейських странах, це допомога всім службам. Це і МЧС, надзвичайні ситуації, це і швидка медична допомога. Цьогоріч у Шишацький район придбали відеоспостереження та поліцейський автомобіль. Утім, нині відділенню треба оновити матеріально-технічну базу. Вирішуватимуть це питання поетапно, по мірі надходження коштів, підкреслив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Лідія Риченко, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини. Полтавець увійшов у 5 кращих спортсменів на турнірі з боччя. Змагання відбувалися у Польщі. Туди з'їхалися люди з обмеженими можливостями з 16 країн світу. Про враження полтавця та чому йому не вистачає, щоб завойовувати перші місця, дізнавалася наша знімальна група. У міжнародному турнірі «Польська боча 2016» взяли участь 4 українців з обмеженими фізичними можливостями. Вони посіли 4-те загальнокомандне місце. Полтавець Юрій Духно в особистому заліку став 5-м. Для нього це були перші змагання міжнародного рівня. Зіграти у боча Юрій спробував 6 років тому у залі обласного центру «Спорт для всіх». І відчув, що саме в цьому виді спорту зможе досягти високих результатів. Я пробував себе плавані, пробував більярді, в тенісі. І, ну, я так виходив у мене грати в ці ігри, але там немає у мене такого показника, який міг би мене вивести на якийсь міжнародний рівень. Тоді набір для гри подарували спонсори. Він хоч і вартісний, коштував $400, але м'ячі суттєво відрізняються від тих, якими грають на професійних турнірах. У цьому Юрій переконався, поїхавши на перше змагання в Євпаторії 2012 року. Все так на якоїсь такій ініціативі просто починалося. Потім нам подарували, а «Спорту для всіх» подарували набор м'ячів таких жахливих, що я досі таких не бачив. І ними такими м'ячами ніхто. А ми думали так, що це добрі дуже м'ячі, бо вони шкіряні. На турнір у Польщу як Юрія, так і інших членів команди збирали за кошти небайдужих громадян. Саме з Полтави були за кошти спонсорів і полтавських, а вся команда оформлювалася, навіть був відкритий рахунок і перераховували з різних країн, навіть з Росії перераховували на нашу команду кошти.
Результати у Польщі продемонстрували, що українці-гравці в боче мають потенціал, говорить начальник регіонального центру з фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт» Олександр Верещака. Для кращих показників, а отже посилених тренувань, потрібен інвентар і пристосоване приміщення. У нас не тільки боча або страдає в цьому плані, у нас майже всі види спорту займаються на орендованих площадках, майже всі вони не пристосовані для занять інвалідами. Тому це питання дуже нагальне. До слова, спочатку грати у боче навчали дітей з церебральним паралічем. Пізніше до неї почали залучати людей із іншими захворюваннями, зокрема, з серйозними ураженнями опорно-рухового апарату. Юрій Духно має травму шийного відділу хребта. Мріє війти до складу збірної України з боче та виступити на Паралімпіаді. Ірина Соляник, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини. На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу. Будьте здорові. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра в день у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус 2, плюс 3, в день 4-9 градусів тепла. У Полтаві вночі від 0 до 2 градусів тепла, а в день 6-8 з позначкою плюс.